Катерино, що скажете? От ми знову заходимо в цей цикл, готується нормандський формат на квітень, знову говоримо про чергове розведення Гнутова, знову треба буде переконувати і суспільство, і військових, що треба розходитися, так? Ну, дивіться, я знову ж таки повернуся, що ця адміністрація не представила нам чітку, зрозумілу дорожню карту, як ми рухаємося. Тобто ми всі читали документ «Мінські домовленості», ми всі бачили записи там, публічної частини нормандського формату, але деталей ми не розуміємо. Другий момент. Дивіться, мені здається, що президент все ж таки досить молодої країни має чітко говорити про український шлях. І український економічний шлях з точки зору нашого економічного прагматизму. Це ж інвестиції на наших умовах, це знову ж таки ну, певні нормальні умови, якщо відкривається ринок землі, це розвиток нашої сільської місцевості, це економічний прагматизм. І безумовно змістовної частини, що стосується ну, здорового українського патріотизму. Це функція якраз, яку має нести президент, і вона є частиною, як на мене, в тому числі зовнішньої політичної функції. Коли президент веде неграмотну зовнішню політику, це ж стосується не лише там, ну, слабкої позиції в перемовинах з Путіним. Це стосується і, припустимо, там, некоректної поведінки в Ізраїлі під час вшанування жертв Голокосту. Це стосується досить неоднозначних заяв і реакції тої самої Польщі. Це стосується ну, досить неоднозначних заяв його оточення з приводу там, підтримки американцями пана Ситника в НАБУ і відсутності результатів тут, ну, тобто участі адміністрації от в цій боротьбі між там Ситник, Шабунін, антикорупційні органи, вплив прокуратури своєї людини, Рябошапки, їх конфліктів. Тобто тут, знову ж таки, адміністрація ну, виступає слабко, ці люди їдуть в Вашингтон, розповідають свої історії. Тому оця от відсутність єдиної позиції, вона насправді робить президента слабким. Бо президент, він має нести певну місію в тому числі. Якщо громадянин, і чим це все закінчується, якщо громадянин не бачить цього змісту всередині країни, він просто їде. Він їде працювати в Польщу, він про їде працювати позицію, за кордон. Про єдину позицію, знаєте, це дуже яскрава ілюстрація заяви Арахамії про воду в Крим, але це трішечки згодом наступна тема – український прагматизм. Хороший